Уявіть, у вашій країні раптом заборонили каву. Не порадили пити менше, а буквально оголосили її поза законом. Що б ви зробили? Правильно, почали б варити її на кухні під ковдрою і передавати сусідам паролі через щілину в дверях. Приблизно так Америка і провела 13 років свого життя. Тільки замість кави там був алкоголь. Вітаємо на каналі One More Shot, вашому путівнику у світ барної культури, де історія зустрічається із сучасністю, а кожен келих має що розповісти. 16 січня 1920 року в Америці набула чинності 18-та поправка до Конституції – повна заборона виробництва, продажу і транспортування алкоголю. Задум був шляхетний – покінчити з пияцтвом, домашнім насильством і моральним занепадом одним розчерком пера. Спойлер – не спрацювало. Замість тверезої нації країна отримала найбільший підпільний бізнес в історії США і, як бонус, несподівану революцію. Саме сухий закон, а не жоден рух за права жінок, вперше масово впустив жінок у нічне життя, яке до того було майже виключно чоловічою територією. Іронія, гідна окремого підручника історії. Бари й салуни зачинили офіційно, але спрага, як виявилось, законів не читає. На їхньому місці за лічені місяці виросли підпільні заклади – спікізі, від англійського speak easy – говори тихіше. Саме пошепки потрібно було назвати пароль охоронцю на вході, щоб не почула поліція чи занадто цікавий сусід. У самому Нью-Йорку налічувалось за оцінками близько 32 тисяч таких закладів. Більше ніж легальних барів існувало до заборони. Тобто заборона алкоголю збільшила кількість місць, де його можна випити. Логіка – на рівні заборонимо вогонь, щоб зменшити кількість багать. Частина закладів були брудними свинарниками з сумнівним пілом, але деякі перетворились на справжні палаци нічного життя. Одним із таких палаців керувала колишня зірка німого кіно Мері Луїза Сесілія Гіїнан, відома всім просто як Техаска. Продюсер познайомив її з відомим контрабандистом Ларрі Феєм, і той найняв її розігрівати публіку у своєму клубі «Ель Фей», а по суті першою в історії посадою «хайпмен за столиком». Гінан вітала кожного відвідувача фірмовою фразою «Привіт, лохи!». Уявіть, якби так зустрічали в сучасному ресторані, і жартувала з натовпом, наче стендап-комік, за півстоліття до появи самого жанру. Серед завсідників її клубів були Бейб Рут і Чарлі Чаплін. А за легендою, навіть колишній король Едуард VIII одного разу переховувався від поліцейського рейду, вдаючи кухонного працівника. Найгірше приховане інкогніто в історії монархії. Гінан була не одна. Гелен Морган співала сумних «Torch Songs», сидячи прямо на кришці рояля в барі Backstage Club. Образ настільки впізнаваний, що його досі копіюють у кіно, хоча мало хто згадує, звідки він узявся. Белль Лівінгстон керувала не менш гучними закладами. Разом ці три жінки фактично визначали, як виглядає елітне нічне життя Нью-Йорка середини 20-х. Тоді як більшість спікізі лишались брудними забігалівками, куди краще заходити з міцними нервами і слабким нюхом. Але справжніми королевами підпілля були не лише господині клубів, а й самі виробниці та перевізниці контрабандного алкоголю. У поліції того часу жінок майже не обшукували, вважалось непристойним, і жінки цим користувались наповну. Ховали пляшки під спідницями, у дитячих візках, буквально на собі. Присяжні також вкрай неохоче визнавали жінок винними. Комусь просто не вкладалось у голові, що порядна леді може бути злочинницею, хоча ця порядна леді в цей момент, можливо, саме везла в колисці немовляти пляшку віскі замість дитини. Меггі Бейлі, королева гірських бутлегерів, десятиліттями постачала самогон цілим округам. І Тер Кларк ховала запаси у курнику, за що й отримала прізвисько «бутлегерша з курника». Курей
Судячи з усього, це ані трохи не бентежило. А Джозефіна Дуді, бутлегерська леді Глейшер Парку, після вбивства чоловіка в танцювальному залі, за її словами, в цілях самозахисту, переховувалась від федеральних агентів у гірській глушині Монтани. Сухий закон скасували у грудні 1933-го за 21-ю поправкою, але одну річ повернути назад не вдалося. До заборони жінці зайти в салун наодинці вважалось майже неможливим. У деяких штатах це було й буквально заборонено законом. Спікізі, навпаки, свідомо залучали жінок-клієнток з пудреницями, танцями, окремим сервісом. Це були перші заклади, де жінка могла випити на рівних з чоловіком і публічно. Після скасування заборони цей звичай нікуди не зник. Він і заклав основу сучасного нічного життя, яким ми його знаємо. Тож наступного разу, коли хтось скаже, що жінки і бари – це щось нове, можете спокійно нагадати їм про техаску Гінан і компанію. До речі, наступного разу поговоримо про напій, через який у Флоренції мало не влаштували справжню дуель. Виявляється, коктейлі теж уміють бути токсичними в буквальному сенсі. Про це наступного разу. Підписуйтесь на One More Shot, якщо любите, коли історія і келих зустрічаються за однією стійкою.